Що стосується виплату, в минулому році значна кількість осіб отримувала такі виплати. Якщо ми, ну, от, наприклад, говоримо, да, тільки управління Верховного комісара з безпеки ООН, ВКБ ООН, виплатило більше 5,5 тисяч осіб таку допомогу. Допомога, я нагадаю, да, складає 6600 гривень, тобто по 2200 гривень кожного місяця протягом 3 місяців. Також Всесвітня продовольча організація залучається до цього процесу. І от, якби в них закінчився один проєкт в минулому році, в цьому році продовжується цей проєкт, і в цьому році продовжується підтримка населення щодо отримання такої допомоги. Для того, щоб агенціям дійти більш адресно, да, до людей. В місті Миколаєві, наприклад, така робота організована на базі управління соціального захисту населення, де є можливість оформити відповідні заявки на отримання відповідних коштів. Також хочу сказати, що окрім цієї програми, активно впроваджується програма щодо надання таких коштів тим особам, які проживають на деокупованих територіях. Тобто, на сьогодні в Снігурівській територіальній громаді вже отримали кошти люди, фактично більше 6363 особи отримали таку допомогу. І зараз ми працюємо з Горохівською територіальною громадою, Широхівською, Первомайською, Шевченківською селищною територіальною громадою, щоб вони також змогли отримати ці кошти.